13-річний Даніїл показує отвір в стелі. Каже, надовго запам'ятає 14 грудня. Тоді підіймався сходами до себе в квартиру на 4-й поверх. Піднімаюсь, слышу, щось впадає. Потім я остановився, слухаю, ще один раз впало. Потім я стою, бабах, піднімаюсь, все в диму. Його бабуся Оксана каже, була в цей момент на роботі. Дякувати Богу, що він живий. Я не знаю, до кого обращатися. Це вже крик душі. Стільки років я жив в таких умовах. Куди не зверталися, писали, ніхто нам нічого не допомагає. Директорка балансоутримувача державного підприємства «Житлобуд» Діана Савчук каже, шукає тих, хто зміг би провести покрівельні роботи. Зараз матеріали я можу закупити счет квартплати, і то із-за того, що це аварійна ситуація. А роботи жителі будуть оплачувати самі. Я їм одразу сказав. У мене не заложено в кошторисі. Зокрема, це пов'язано із заборгованістю за квартплату деяких мешканців, яких обслуговує «Житлобуд», каже Савчук. Сума заборгованості – майже 90 тисяч гривень. Відповідальність балансоутримувача за підтримання будинку в належному стані покладається безпосередньо на балансоутримувача за загальним правилом, якщо не спростовано іншим. Тому, і, звісно, за цей обвал відповідати буде в першу чергу балансоутримувач, як неналежний утримувач будівлі. Скаржиться на умови в будинку і багатодітна мати Вікторія. От в мене теж так же само в кімнаті. Це вже третій раз падає, тече, ми все його зашиваємо. Камні падали в другій кімнаті моїй. Падали я на кровать, ми одвигали кровать з дітьми. Ну, нам немає де, мені нема з трьома дітьми де дітись. Тут страшно жити, падають провода. Було вже два рази замикання. У мене в сусідів було замикання і у мене вдома було замикання. Ото, що тече. Тече прямо на лампочку. Проблему стану гуртожитку за адресою 3 Слобідська, 107/2 його жителі підіймають з 2004 року. Крім проблеми з покрівлею, в неналежному стані і підвал, каже мешканка гуртожитку Ольга. Постійно у воді. Мешканцями ми зібрали гроші, купили власний насос, тому що МЧС вже відмовляється до нас їхати теж. Єдине, що начальниця ЖЕКу, вона якісь роботи, де ми оплачуємо, вона нам дозволяє це списувати з комуналки. Наразі корпорація дає відмашку, що ми в фонді госмайна, держмайна. Держмайно не відповідає на запит. Ольга каже, в корпорації говорили, що не проти передачі будинку на баланс міста. Однак головною перепоною була відсутність необхідних документів. Під час однієї зустрічі ще до повномасштабної війни, каже інша мешканка Анжеліка, директорка державного підприємства «Житлобуд» не погодилась на передачу її місту. Вона казала, що у будинку є дві прибудови, типу самозастрою. І поки не вирішиться питання з цими прибудовами на законній формі, цей будинок в документацію воно нікому не передасть. Хоча в самому плані, ми в 2020 році робили план БТІ, в самому плані ці прибудови вони вже накреслені. Відтак зверталися з судовими позовами. Про перепони для передачі гуртожитку на баланс міста говорить Діана Савчук. Коли я звернулася перед самою війною, там здала документи, регистратор вернула, отказала, потому что пакет документов был оформлен неналежным чином. Теперь этот пакет документов пересматривает фонд госимущества, потому что корпорация его передает фонду, чтобы можно было передать в город. Ви в двох предприятиях однакові адреса. Такого не може бути. Недостатньо рішення Кабінету міністрів і там акта прийому передачі і наказу 505. Наказ 505 вже скасували. Директор департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Бездольний каже, коли сталася руйнація стелі в гуртожитку, направляв туди спеціалістів з технагляду. Ми можемо тільки подати пропозицію виходити на комісію ТБНС, щоб вони приймали рішення про його аварійність і розселення мешканців, відправити туди своїх спеціалістів комунальних або ж якусь підрядну організацію. В департаменті немає можливості юридичної. Ми не можемо витрачати кошти на міську власність. Водночас жителі будинку сподіваються на допомогу і завершення процедури з передачею гуртожитку на баланс міста. За словами Дмитра Бездольного, є відповідне рішення сесії ще з 2010 року про готовність прийняти гуртожиток на баланс. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.